Ще 4 випадки коронавірусу штаму Дельта зафіксували на Кіровоградщині за останній тиждень. Захворіли лише дорослі. Одна людина з-під Висоцької територіальної громади, одна з Кропивницького та двоє зі Світловодська. Всього на Кіровоградщині вже зареєстрували 22 випадки коронавірусу зі штамом Дельта. Двоє хворих нещодавно повернулися з Туреччини, а один – з відпочинку в Кирилівці. Інші – за межі області не виїжджали. З 22 хворих троє вже одужали, а один – 71-річний чоловік – помер. Жоден із захворілих не мав щеплення від коронавірусу. Знаючи про циркуляцію штаму Дельта на території Кіровоградської області, ще раз закликаємо наших мешканців вакцинуватися. У нас ще є проміжок часу до чергової хвилі коронавірусної хвороби, і буде домінувати саме штам. Тому що за інформацією Всесвітньої організації охорони здоров'я, наразі штам Дельта став домінантним. Вже півроку не можуть вирішити долю центральної районної лікарні у Кропивницькому. Три варіанти розглядали депутати районної ради – це передати лікарню на баланс міста чи області або у спільну власність громад. 17 червня на сесії прийняли рішення передати заклад на баланс Великосеверинівської громади. На даний час згоди і рішення сесії від громади немає, є тільки рішення про передачу від Кропивницької районної ради. Тобто зараз є також загроза, як ми будемо входити в опалювальний сезон, як буде далі утримуватись лікарня. За моєю інформацією, на даний час знов таки жодної копійки від громад немає на утримання лікарні, тому це питання зараз відкрите. Голова Великосеверинівської громади Сергій Левченко каже, наразі розглядають рішення районної ради. Відтак коштів на утримання лікарні у громади немає. Зараз ми в стадії вивчення цього питання, але я думаю, що скоро, буквально в цьому місяці, ми приймемо ще одне рішення. І, скоріш за все, це буде рішення про відмову від прийняття районної лікарні. В середньому для утримання, для проводення поточних ремонтів, для придбання певного медичного обладнання і таке інше, а в середньому в рік, плюс оплата комунальних послуг, це треба близько 10 мільйонів гривень. Наразі лікарня працює в звичному режимі. Із Національною службою здоров'я підписано 9 пакетів на надання медичних послуг. Головний лікар Юрій Пивоварчук каже, заклад потребує коштів на комунальні послуги. Велика нервозність з приводу того, що буде з нами. Чи ми будемо інфекційна лікарня, чи ми будемо ковідна лікарня. Знаєте, і багато молодих спеціалістів, особливо молодих фахівців, лікарів. І медсестер просто розраховується. Нам повністю вистачає на заробітну плату. От. Нам не вистачає тільки на комунальні послуги. Десь 2 мільйони 600 тисяч до кінця року нам потрібно на комунальні послуги. Ну ніхто нас не фінансує, не ОТГ, ніхто не фінансує. Центральна районна лікарня обслуговує жителів 5 громад. Вадим Панфілов приїхав до закладу із села Карлівка, аби пройти комісію. Закривати не треба, тому що райони всі остануться без поліклініки. В обласну ніхто не буде приймати, тому що там і так наплив, і городські, і обласні. Так що цього не потрібно робити. Обласна рада готова взяти на баланс лікарню та перепрофілювати її в інфекційний заклад 3-го рівня. В серпні звернулися ще раз з листом до органів місцевого самоврядування з тим, що готові прийняти і нехай вони визначаться. В тому числі і власник, яким є на сьогодні Кропивницька районна рада де-юре. Тобто ми не змінюємо своєї позиції і це дасть можливість не лише дати змогу поліпшити умови, перебування хворих в лікувальних закладах. Це в тому числі і збереже достатній фінансовий ресурс, який знову ж таки ми зможемо направити на розвиток медицини, закумулювавши оці інфекційні профілі в одному приміщенні. Якщо рішення не приймуть до середини вересня, закладу загрожує закриття. Близько 260 працівників залишаться без роботи, а жителі громад – без медичної допомоги. Ірина Вернигора, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN.
Вперше за 40 років капітально почали ремонтувати вулицю Василя Нікітіна у Кропивницькому. На це виділили 12 мільйонів гривень. Наразі тут встановлюють бордюри. Крім цього, планують укласти асфальт, облаштувати тротуари з обох сторін та в'їзди до дворів. На ремонтних роботах працює 10 робітників та 5 одиниць техніки. На вулиці перекрили одну смугу руху та обмежили швидкість. Для водіїв розмістили дорожні знаки. Відремонтувати вулицю планують до кінця поточного року. Це перший квартал, на якому почали встановлювати бортовий камінь. Сьогодні плануємо встановити до середини цього кварталу бортовий камінь. Два крази працюють. Працює екскаватор, працює самосвал, навантажувач працює. Шкільні портфелі отримали діти з багатодітних сімей та з родин загиблих військових у Кропивницькому. Вручали набори школяра на площі перед міськрадою. Від імені міського голови майбутніх першачків привітав секретар Кропивницької міськради Сергій Колюка. Зовсім скоро 1 вересня. Ви підете до школи і відкриєте для себе новий світ. Світ знань. Щиро вам бажаю на цьому шляху міцного здоров'я, пізнавальних, цікавих уроків, багато нових, вірних друзів. Аби отримати наплічник, батьки першачків повинні були зареєструватися, подати відповідну заявку і надати довідки про статус родини. Після розгляду комісії було обрано 68 дітей. Ранці наповнили мінімальним набором канцелярії. Ми обрали дітей з багатодітних родин, в яких виховується четверо та більше дітей. Портфелики всі сертифіковані, портфелики всі наповнені необхідним шкільним приладдям, шкільними аксесуарами. Сума одного портфелика становить приблизно 535 гривень разом з шкільними аксесуарами. Кропивницька малеча подарункам зраділа. Вміст наплічника показали й журналістам. Давай подивимося, що там у тебе є. Ан, давай подивимося. Що там є в тебе? Ну, що в тебе? Зошити. Зошити. Тобі подобаються? Що? А що на зошиті? Вітаю. Смулька. Як будеш вчитися? Які в тебе плани? Буду хорошо вчитися і буду виконувати завдання. Ким хочеш стати, коли виростеш? Директором школи. На ранці та шкільне приладдя для дітей з міського бюджету витратили понад 36 тисяч гривень. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. 21 тисячу гривень зібрали жителі села Турія для військового з Новомиргородського району, який отримав поранення на Луганщині. Сталося це 24 серпня. Одне поранення отримав у плече, друге – в обличчя. Військовий втратив одне око. Нині знаходиться у важкому стані в лікарні Харкова. Допомогти військовому можна, перерахувавши кошти на картку його батька. Номер ви бачите на екрані. Троє олександрійських бібліотекарок беруть участь у фотоконкурсі від молодіжної секції Української бібліотечної асоціації. Фотопереможців увійдуть до фахового календаря на 2022 рік. Свої світлини молоді бібліотекарки з Олександрії надсилають на адресу організаторів вже вшосте. Тема цьогорічного фотоконкурсу – книга, яка змінила моє життя. А завдання учасниць – передати емоції, які вони пережили під час читання твору. Ще одна умова – всі фото мають бути чорно-білими або з ефектом сепії. Проголосувати за Олександрійок Аліну Білоконенко, Світлану Боровську та Вікторію Полову можна на сторінці у Фейсбук молодіжної секції Української бібліотечної асоціації. Кожного року ми маємо перемоги в цьому конкурсі, і бібліотекарі Олександрійської міської ЦБС входять до календаря Української бібліотечної асоціації. Я сподіваюся, що в цьому році нас підтримують олександрійці і обов'язково проголосують за наших бібліотекарок, і ми також потрапимо в щорічний календар Української бібліотечної асоціації. «27 серпня вночі очікується помірний дощ з грозою. Вдень опади припиняться. Вітер переважно північно-західного напрямку 5-10 метрів на секунду. По області вдень очікується плюс 20-25 градусів, вночі 11-16 вище нуля.
У Кропивницькому вдень температура підніметься до позначки 22-24 градуси. Вночі становитиме 13-15 градусів тепла.